сьогоднішній день крадіжка мобільного телефону – це вже звична справа, яка досить успішно процвітає серед шахраїв. Зловмисник звертається до заздалегідь наміченої жертви з проханням про допомогу. «Допоможіть, у мене телефон розрядився, а потрібно терміново подзвонити». Отримавши в руки бажаний об'єкт, шахрай імітує розмову, поступово віддаляючись від жертви, після чого швидко тікає. Добре, якщо ви колись виграли Олімпійські ігри з легкої атлетики. В іншому випадку пиши пропало. Доброго ранку, друзі. Сьогодні знову перевіряємо громадян на чуйність та обережність. Звертаємося до них з проханням позичити телефон для термінового дзвінка. Що з цього вийде, подивимось. Перша перехожа і перша відмова. Я так і думала. Дівчатки, здравствуйте. Вас не буде позвонити, дати срочний дзвінок? МТС. Мені лайф тільки. Да, спасибо, ладно. Ну, буває. Ці гарні хлопці дали телефон. Спостерігаємо за реакцією. Спокійні і веселі. Довірили мені. У вас не буде мобільного телефону позвонити? Ні, відмовили. Юнак дав подзвонити, хоча на рахунку лише гривня. Цікаво, це він нервує? Слухайте, ви мені поможете? У вас не буде телефону, дзвоночок швидше? Ні, дивно, такий поважний, а телефон не носить. Жалісливий вираз обличчя і прохання про допомогу не подіяли. У відповідь – ні. Знову чоловіки допомагають. Здравствуйте, мені можна телефон позвонити? Не дадите? Легко взагалі. Ой, да, легко? Який? МТС. В будь-який магазин заходите і попросите, поставте телефон на зарядку. Налог, кібернетики, полно. А що, можна буде? Та ні, зачем вони тут взагалі стоять? Слушна порада. Далі трохи гірше. Прохання про допомогу не діяли. І я одну за іншою вислуховувала відмови або просто спостерігала негативне похитування головою. Грошей немає, оператор інший, я поспішаю або різке «ні» звучало на мою адресу. Дівчатки, здравствуйте, звідти, що вас відвлікає, не можете дати телефон позвонити, швидкий дзвінок зробити на МТС? Денег немає. Нема денег? А у мене теж лайк. Ладно, спасибо. Дівчата повірили і не забоялися. І ці так само, не боячись, смакують морозиво, поки я намагаюся додзвонитися. Ребята, здравствуйте, ви мені допоможете, не дадите телефон позвонити? Пожалуйста, на МТС. Прощайте. В смысле? Я думала, ви зараз побіжите. А, ви думали, що я побігу? Отак, жарти жартами, але настороженість відчувається. На МТС, якщо ми. Так. Ой, спасибо. Дівчаточка, дякую, щось не беруть вони. Блін, спасибо вам большое. Ми ще 5 минут позвонимо. Та, що ви будете чекати, стоїте? Передвіче? Ну, давай. Такі бубочки. Не дадите телефон позвонить очень быстро, побыстро. Вы быстро бегаете? Да. А мы вас будем держать. Зачем? Чтобы не убежали. Ну, хорошо. Что, думаете, что я могу убежать? Ну, можешь просто погулять. Ну, конечно. Познакомиться с хорошими людьми. Ну, да. Можно. Спасибо. Майже знайшла собі чоловіка. Ну що я можу сказати? Я знову недооцінювала наших містян. Телефон для того, щоб подзвонити, мені давали, але переважно чоловіки. А ще дуже часто казали, що немає грошей для того, щоб дати подзвонити. Цікаво, чи то в нас країна така бідна, чи це просто відмовка. А ви мені дасте телефон? Подзвоніть. Дякую. Вау, у мене вже є два.